культурні заклади міста віднедавна почали працювати. Все заради того, аби вінничани та гості міста могли хоча б на годинку відволіктись від жахіть війни. До того ж, відвідуючи заклади, ви підтримуєте сталість їхньої роботи та економіку Вінниці. Тож музеї, майстер-класи та атракціони чекають на своїх відвідувачів. 1 травня у Центральному міському парку імені Миколи Леонтовича запрацювали атракціони. Вони піднімуть настрій не тільки діткам, але й дорослим, тож на вас очікують захоплюючі емоції. Напередодні літнього сезону у Центральному парку був проведений тех-огляд каруселей та експертно-технічне обстеження. Під час повітряної тривоги атракціони зупинятимуться. Працюють у зоні відпочинку і ядки з солодощами, фастфудом та іграшками. Функціонують кав'ярні та ресторани. Ціни на атракціони коливаються від 40 до 100 гривень. Працює щоденно з 12 до 20.00. Десятки архітектурних пам'яток Вінниці у мініатюрі можуть побачити відвідувачі музею під відкритим небом, які розміщуються у Центральному парку міста. Загалом тут представлені два десятки макетів. Усі вони у 25 разів менші від реальних прототипів і віддруковані на 3D-принтері. Фотографії на фоні цієї локації точно будуть одними з найоригінальніших. Працює музей щоденно з 10 до 18.00. Квиток для дітей коштує 20 гривень, а для дорослих – 40. Заслужена артистка України Наталія Лановенко та соліст Вінницької філармонії Йосип Машталєр запрошують на вечір вокальної лірики під акомпанемент Марії Олександрової, що проходитиме в рамках нового камерного проекту «Музичне фоє». Для вас звучатиме музика усіх поколінь та народів світу, що поєднає вічну тему кохання, почуття, яке здатне надихати на звершення та торкатися найпотаємніших струн людської душі. У програмі представлені твори як українських, так і зарубіжних композиторів. Завітайте на теплий вечір романтичних дуетів «Блиск опери» та «Ніжність романсу» 23 червня о 18.30 у Вінницькій філармонії. Вартість квитків – 100 гривень. Вхід для вимушених переселенців безкоштовний за наявності документів, що підтверджують статус. Частина коштів, виручених з продажу квитків, буде спрямована на потреби ЗСУ. Головні туристичні пам'ятки міста Вінниці очолює музей Пирогово. На запитання у Вінниці, що подивитись в першу чергу, кожен містянин впевнено назве це культове місце. Музейно-садибний комплекс імені Пирогова присвячений життю та діяльності видатного лікаря-хірурга. Розташований у мальовничій місцині неподалік Вишинського озера. Сьогодні це не тільки визначна культурна пам'ятка Вінниці, але й один із найпопулярніших туристичних об'єктів міста. Тут можна поринути в історію життя надзвичайної людини, дізнатись багато цікавого про видатного медика, насолодитись прогулянкою з затишним парком і придбати сувенір на згадку. Працює з 9 до 17.30, ціна квитка від 20 до 170 гривень. Вінницький академічний театр імені Садовського 24 червня о 17.00 на сцені продемонструє виставу «Дім, в якому переночував Бог». В основі ліричної комедії міф про Зевса, який закохався у чужу дружину. Історія пристрасті та кохання. Режисер і драматург стверджують, що в житті усе трапляється, але головне – зберегти і захистити любов. Вартість квитків – 200 гривень. Не відкладайте життя на після війни. Намагайтеся жити повноцінно сьогодні і зараз. Віримо в ЗСУ, тримаємо економічні і волонтерські фронти, і перемога точно буде за нами.